Доброго вечора. Для вас продовжує свою роботу наша команда інформаційників. В ефірі телеканалу «Миколаїв» телевізійні новини. А в студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку з тислом про головне. Вітер до 25 метрів на секунду і заморозки до нуля. Зовсім невесняна погода насувається на Миколаївщину. Планове відключення або платіжки за чужі борги. Чому два гуртожитки по проспекту Богоявленському залишили без електрики? У Вознесенську триває підготовка до відкритих змагань з мотокросу. Далі про ці та інші події докладніше. Сильні зливи та поривчастий вітер до 25 метрів на секунду. А ще зниження температури повітря. Найближчі три дні на Миколаївців очікує не зовсім весняна погода. І у зв'язку з негодою навчально-виховний процес у школах призупинений. За прогнозами синоптиків, на території Миколаївщини від сьогодні очікується холодна погода. Вночі заморозки у повітрі 0,5 градусів морозу, на поверхні ґрунту 3,8. Температура в день 2,9 вище нуля. Дощ з мокрим снігом, місцями сильні опади, пориви вітру 15-24 метри на секунду. Метеорологи пов'язують це з вторгненням арктичного повітря. По состоянию на 16 часов зафиксировано 12 обращений по падению деревьев на территории города. 8 уже отработаны 10-м взводом ДВГРЗ, там, где наиболее такие угрожающие, перекрыты. Поехали на 9-е. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області закликає водіїв та перевізників бути уважними при погіршенні погодних умов, дотримуватись правил дорожнього руху та швидкісного режиму. В той же час у комунального підприємства «ЛУ Автодоріг Миколаєва» вже зараз напоготові техніка для оброблення основних магістралей міста протиожеледними сумішами. КП «ЛУ Автодоріг» повністю готова до негоди, яка йде на Миколаїв. Мінімум 3 машини будуть цілодобово чергувати. За потреби будуть залучені додаткові машини. Всі магістральні дороги будуть оброблені протиожеледними сумішами в разі, якщо це буде необхідно. У зв'язку зі складними погодними умовами і низькою температурою повітря школи Миколаєва 20 та 21 квітня працювати не будуть. Про це повідомляє прес-служба Миколаївської міської ради. На офіційному сайті опублікували розпорядження Олександра Сінкевича. До понеділка, 24 квітня, навчально-виховний процес у школах буде призупинено. Наталя Приходько, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві два гуртожитки по проспекту Богоявленському залишилися без електроенергії. Мешканці цих багатоповерхівок стали заручниками свого ж балансу утримувача. Знеструмити весь будинок. Саме такий метод боротьби з боржниками обрало комунальне підприємство «Корабель». Втім, людей таке ставлення обурило. В той же час представники адміністрації району та ЖЕКу переконують, власники квартир не так зрозуміли ситуацію. Это было плановое отключение, это значит не было отключением облэнерго или работниками ЖЭКа вашего дома электропитания. В связи с тем, что на проспекте Богоявленский 287 была проверка, у меня есть документы, акты, значит контролером было выявлено, что там счетчик был в неисправном состоянии, у него была сгоревшая катушка. Мешканці будинку номер 289 надали результати власних підрахунків. Згідно квитанції, борг не перевищує 12 тисяч гривень, тоді як комунальники заявили про понад 30-тисячну заборгованість. Заступник голови адміністрації Корабельного району Валентин Красножон, який приїхав на зустріч з людьми, запропонував провести перевірки через ЖЕК, завдяки чому можна буде дізнатися, скільки грошей зависло і де. Книжка на руках на оплату електроенергії є, счетчики. Ну, во всех, если не во всех, я не знаю. Во всех есть. Но стоит еще счетчик в подвале, который выдает одну сумму, а у людей, которые по счетчику платят, не сходятся цифры. То есть, как бы, есть какие-то затраты или потери электроэнергии, кто-то ворует, или где-то она каким-то образом кто-то не оплачивает. И накапливается, по словам ЖЕКа, накапливается долг, который уже там превысил сколько-то там тисяч. Водночас головний інженер ЖЕКу намагався пояснити, чому сума заборгованості за електроенергію не збігається з підрахунками мешканців. Тут виходу другого, як зараз вирішити питання, як будуть ці кіловати насчитані ежемісячно по вашим домам і розподілити. То ли пройтись, создать комиссию по каждой квартире, определить номинальную потребляемую мощность каждой квартиры, и потом разбить на каждого плательщика вот
столько примерно кіловат. У ході обговорення посадовці констатували, поки не буде прямого абонування, люди самі повинні вибивати борги з боржників. Цей момент викликав у мешканців вкрай негативну реакцію. Почему я сегодня, придя с работы, мало того, что я не имею права включить все то, что у меня техника, которая работает, потому что я переработаю и выбью свет, я еще обязана ходить по дому, по всему подъезду и просить, пожалуйста, заплатите. У меня завтра какой-нибудь, извините, пожалуйста, неадекват, отлупит, убьет, зарежет где-то в подъезде, в подвале, где-нибудь в парке. Зачем я должна себя посрать, если у вас сегодня есть больше полномочий? Нині цим питанням вже займаються юристи. Радник міського голови Юрій Барк особисто буде ініціювати створення робочої групи з проведення фінансової перевірки ЖЕКу комунального підприємства «Корабель». Послушайте, ваше вот это, опять же, не лично говорю, ваше вот это бездействие, ваша организация создало проблему вот этой задолженности. Поверьте мне, не они должны платить, я считаю. А вы делаете, что хотите, но это ваша проблема. Вы создали нежеланием убрать вот эту разницу между юридической платой и населением. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску до подій на Сході у штабі АТО повідомили про загострення ситуації на Донбасі. Так, за минулу добу підрозділ російсько-окупаційних військ 32 рази відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України. Поранено одного українського військовослужбовця. Епіцентром вогневих протистоянь залишається Приморський напрямок. Вогнем мінометів калібру 120 мм та озброєння бойової машини піхоти ворог накривав захисників Новогригорівки. Оборонців Чермалка противник обстрілював з мінометів 82-го калібру, а в районі Мар'їнки застосував великокаліберні кулемети. По морських піхотинцях під Водяним ворог гатив з озброєння бойової машини під піхоти, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї обстрілював наших воїнів поблизу Широкиного, Талаківки та Павлополя. В районі Талаківки та Водяного активізувались ворожі снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великого калібру противник гатив по позиціях поруч Авдіївки. З протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах у районі шахти Бутівка. З кулеметів великого калібру та стрілецької зброї ворог вів вогонь по оборонцях Кам'янки. На Луганському напрямку по позиціях поблизу Катеринівки підрозділ російсько-окупаційних військ застосували міномети калібру 82 мм та автоматичні гранатомети. З протитанкових гранатометів противник вів вогонь по опорних пунктах у районі Новоолександрівки. А у 299-й бригаді тактичної авіації відбулось справжнє великоднє свято. У бригаді імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова, поки військові складали, непорушно стояли на плацу, поруч найближчі родичі освячували паски. Від 8 ранку на плацу військової частини вже повно святкових кошиків. Це збираються родичі військовослужбовців, очікують на освячення смаколиків. Навколо бігає малеча, старші сонно протирають очі. У центрі імпровізованого вуличного столу 60 великих пасок. Їх ділитимуть у військовій їдальні. Доповнює військово-святковий натюрморт величезна кастрюля. В ній 240 крашанок. Командир частини Олександр Дьяків продовжує традиції своїх попередників. Тому багато років поспіль із настанням Великодня військових вітає митрополит Пітірім. Він приїжджає сюди, ми проводимо свячення, перед цим ми проводимо підготовчі заходи для того, щоб не тільки постійний склад, який в нас, тобто офіцери, які в частині, але й строкова служба. Для них також освячається паска, крашанки, тобто в них є святковий обід. І далі, звичайно, ми доводимо до них суть цього свята і проводимо такі заходи. Ну і, звичайно, даємо людям відпочити. Як не дивно, але перед ходою митрополита скінчився неприємний ранковий дощ. Тож усіх присутніх під церковні співи окроплювала лише свята вода. Без Бога чоловічої плоті не було б спасіння. Тому ми сьогодні і прославляємо Христа Воскресшого із мертвих, який побіжив всю тьму ада. Христос Воскресе! Справді! Христос Воскресе! Христос! Сакральна частина ранку закінчується швидко. Усі поспішають до святкового столу. Наталя Приходько, Ганна Бадіна, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Загалом у Миколаєві на Великодні свята громадський порядок охороняли 6 сотень силовиків, а для того, щоб містяни змогли комфортно дістатися до святих місць, у нічний час центральними маршрутами курсували мікроавтобуси за 13 напрямками. На Великдень патрульна поліція Миколаєва працювала у посиленому режимі і закликала містян святкувати відповідально. До патрулювання міста залучили додаткові наряди. Особлива увага у місцях проведення масових заходів, зокрема біля собору Касперської ікони Божої Матері на Садовій, у центральній частині міста біля церков та цвинтарів. На цілодобовому чергуванні перебували і миколаївські рятувальники. Посилена готовність сил і засобів ДСНС до реагування на надзвичайні ситуації пояснюється тим, що святкування Великодня пов'язане з масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок та лампадок під час урочистих богослужінь у храмах. Отже, правоохоронці звітують, упродовж вихідних до нас поліції надійшло 917 заяв та повідомлень від громадян про кримінальне правопорушення та інші події. На території області зареєстровано 1 розбійний напад, 5 пограбувань, 55 крадіжок, 4 факти заволодіння транспортним засобом та 4 злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотичних засобів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Те, що шокує, краще запам'ятовується. Саме так висловилися учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 35 про виставу «Сім'я вурдалака». Спочатку школярів запросили подивитися прем'єрний показ, а потім обговорити його. Предупрежден – значить вооружен. Нам потрібно вооружити наших дітей. Они не понимают, куда они лезут, там выпивают, курят, там где-то потом еще наркотик пойдет. Они не понимают всей серьезности этого положения. Вистава «Сім'я вурдалака» Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру стала частиною проєкту «В майбутнє без наркотиків». Так, представників театру разом із співробітниками реабілітаційного центру «Друге дихання» запросили до школи, аби поговорити про побачене. Думки підлітків розділились лише в одному – яким має бути вік глядачів. Те, що це треба бачити і знати, підтримали всі. Просто дивишся і розумієш, що це дійсно може відбутися з кожним. И это настолько как-то затронуло, и мы сидели вот весь спектакль просто с мурашками по коже. Вот именно в нашем возрасте это очень важно, потому что подростки, мне кажется, наиболее вот поддаются всему этому влиянию. Такие спектакли очень полезно показывать. Мы, то есть тем самым показываешь обществу, то есть каково тебе будет, если ты станешь на это место. То есть то, что ты не можешь рассчитывать на то, что ты действительно из этого выползешь, что ты выберешься. Готуючись до цього проєкту, організатори розраховували саме на спілкування з підлітками після показу вистави. Адже його головна мета – попередити страшну хворобу – наркоманію. От я звернув увагу, діти такі толкові, вони намагаються розібратися, вони намагаються вникнути в всі проблеми, вони активні, вони хочуть себе проявляти, вони мають свою позицію. То, що проходять от такі обговорення, Это нормально, это ожидаемая реакция школы, которая пригласила нас. Из-за того, когда человек употребляет алкоголь или наркотик, что с ним произойдет, если он будет употреблять? Это реальная картина в этом спектакле. Наша задача в дальнейшем проводить в школах мероприятия для того, чтобы дети не попали в эту проблему, чтобы остановить вот это развитие. Актори, задіяні у виставі, зазначають, що працювали над п'єсою з розумінням того, що це проблемна робота, що через їх гру мають побачити та відчути наслідки залежності. Ми хочемо показати те, що буде, якщо спробуєш, що буде, якщо втягнешся. Тобто це їм потрібно 100%, мені здається, це все знати, бачити, тому що потрібно показати причину. Что этого делать нельзя, что это неправильно, что это разрушает тебя как человека, как личность. Я понимаю, зачем мы это делаем. Предостеречь – наша главная задача. Валентина Горова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на фасаді першої української гімназії імені Миколи Аркаса відбулось відкриття меморіальної дошки. Одному з видатних городян, краєзнавцю Юрію Крючкову, як це відбувалося, бачила наша знімальна група. Погода змусила перенести урочистості в хол гімназії, але відміняти їх не захотіли ані організатори, ані господарі приміщення. Тож все відбулося саме в призначений час, адже для навчального закладу відкриття пам'ятної дошки подія непересічна.
Юрій Семенович Крючко, випускник середньої школи номер 5, яка раніше діяла в цій будівлі. І ми продовжуємо ті хороші традиції, які були в тій школі. В першій українській гімназії ми шануємо цю особистість історика нашого. Особливо він багато вніс у розвиток опису суднобудування, кораблебудування. Він приходив часто до нашої гімназії і бажав дітям успіхів в навчанні. Ініціатором створення і відкриття пам'ятної дошки став краєзнавчий форум «Скамейка». Свого часу Юрій Крючков підтримав починання молодих краєзнавців. Крім того, що він любив город дуже сильно, він відрізнявся, на мій взгляд, таким дуже необычним підходом к історії города. Це, я би сказав, інженерним підходом. Он на все смотрел с точки зрения инженера, и на черное говорил черное, на белое говорил белое. Я думаю, что вот в этом был залог его успеха. Тож, вшанувати пам'ять свого вчителя його вдячні учні вирішили саме так. З пропозицією звернулись до міського управління культури. Тут їх підтримали. Ну, видимо, родилось одновременно и управление культуры, вернее, у нашего отдела охраны культурного наследия управления культуры, и у общественного форума «Скамейка», потому что многие ребята этого форума практически выросли на книгах Юрия Семеновича и сами стали сегодня известными краеведами. За втілення задуму краєзнавця взявся миколаївський скульптор Юрій Макушин. Образ склався швидко – барельєф Юрія Крючкова, а внизу три його монографії, присвячені головним науковим дослідженням – історії нашого краю та вітрильникам. Я испытывал особое чувство какое-то уважение, дань памяти отдать человеку, который действительно был настоящим патриотом нашего края и нашего города, который поднимал вопросы, которые многие люди до сих пор не подняли. Вот поэтому действительно... Мне кажется, что это человек достоин увековечивания памяти в нашем городе, чтобы знали люди, что был такой замечательный человек. На церемонію відкриття прийшли і колеги Юрія Крючкова у кораблебудівній справі. Як відомо, він автор науки про назви кораблів – караніміки. Це була унікальна людина. Це людина, яка працювала у всіх галузях, які тільки можна собі представити. Він є і письменником, тому що, як кажуть, перо у нього таке дуже справне, у нього дуже гарний стиль, навіть як, коли він пише історичні, автобіографічні свої твори, відчувається те, що людина творча. До речі, відкриття меморіальної дошки відбулось у Міжнародний день пам'ятників, тож свято подвійне. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Посади дуба, оберіг українського народу. Приєднатися до Дня довкілля. За допомогою такої акції запропонували в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Участь у заході братимуть школярі і дитячі садочки області. Вже четвертий рік поспіль на Миколаївщині реалізується обласний екологічний проєкт «Приєднайся до Дня довкілля», ініційований кафедрою теорії, методики природничо-математичної освіти та інформаційних технологій. Для нас дуже важливо, щоб у зв'язку із тим, що сьогодні масово вирубуються лісосмуги, які в свій час батьки висаджували, ми прищеплювали учням любов до всього живого взагалі і рослин, зокрема, і вони висаджували ці дерева на території навчання. Навчальних закладах, у своїх населених пунктах. В попередні три роки учасники акції висадили 15 тисяч дерев. Це переважно калина, вишні та яблуні. Цей рік присвячений висадці дуба. Тому що нам зараз дуже потрібний оберіг. І самих давен-давен, саме на Україні дуб був символом козацтва. Дуб був оберіг козаків, українського народу, символ мужності, міцності. Під час направи висаджувати оберіг українського народу довірили тим, хто оберігає правопорядок містян, представникам патрульної поліції Миколаєва. Я вважаю, що це треба. Також те, що не безразлично, як і органи влади. Також тут і присутствують діти, які теж це наше підростаюче покоління, яким теж судьба міста не безразлична з точки зору екології. Внешнього віду міста. Загалом у цьому році колектив Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти планує висадити близько 3 тисяч саджанців дуба. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Футбол «Гра мільйонів» у селі Степове. Відбулись матчі на кубок відкриття футбольного сезону серед школярів Миколаївського району. За запеклими іграми спостерігали і наші журналісти. Миколаївський район став першим в області, де започаткували повномасштабний чемпіонат з футболу. Змагання триватимуть півроку. Діти хочуть гуляти, діти дуже гарно гуляють. Так що треба їм дати таку можливість, не дивлячись ні на що. Тому ми, як депутати районної ради, зацікавлені в тому, щоб дійсно розвивалось. І, до речі, не тільки футбол. У нас дуже багато таких амбіційних планів, і ми їх будемо поступово кожного місяця втілювати в життя. Останні три роки ситуація з розвитком спорту, зокрема і футболу, в Миколаївському районі була не у кращому стані. Тому місцева влада вирішила відродити змагання. Діти і дорослі можуть поіграти, посоревноваться, перевірити свої сили і потім вже виступати на інших рівнях, на обласних, на всеукраїнських. Тобто задача взагалі наша – возродити традиції футболу в районі, і щоб всі участвували, виступали, і год із года це йшло і не закінчувалося. Ідею відкрити змагання з футболу саме матчами на кубок підтримало близько сотні школярів з усього району. Для цього юнаків об'єднали в так звані територіальні збірні. Тепівський КУС, де входять школи загальноосвітні Криничанська, Улянівська, Степівська. Який КУС? Радсадівський – це Новобогданівська, Кіровська, Радсадівська школа. Нечаянський КУС – це Комсомольська, Кривобалківська, Петрівська, Нечаянська школа. І КУС Ольшанського – це Ковалівський, Трихацький, Шостаківський і безпосередньо Ольшанської школи. Учасників поділили на дві вікові групи – молодша – 11-13 років та старша – 14-17 років. Ян Інешин, центральний півзахисник молодшої групи Нечаянської збірної, займається футболом вже 5 років. Хлопець має своє уявлення, що таке футбол, та власні критерії для досягнення успіху в цьому виді спорту. Це командна гра, і ти в футболі можеш показати те, що ти можеш на полі, те, що тебе навчили, і ти завжди граєш з командою. Ходити на тренування, не пропускати, старатися не хворіти, тому що зараз ліки досить дорогі, і спортсмени не повинні хворіти. Загалом впродовж турніру відбулось 9 матчів. Гравці кожної з команд намагалися показати кращі результати. Деякі вели справді пекельні двобої. За результатами всіх матчів переможцями і володарями кубків у старшій та молодшій вікових групах стала збірна Степового. Також іменними нагородами відзначили кращих у своїх категоріях – голкіпера, захисника, півзахисника, нападника. Сергій Вакулін отримав звання кращого гравця кубка. Емоції, звісно, положительні, так як виграли. Матч пройшов доволі легко, просто все було. Не знаю, не почувствовала суперника, чесно. Ну, если ты любишь футбол, то тебе будет всегда круто играть. Если ты не любишь, то тебе никогда не будет. Ну, в этом я и думаю смысл футбола – получать от него кайф. Окрім кубків та медалей, команди-переможці молодшої та старшої вікових груп отримали спеціальні подарунки від меценатів та організаторів змагань. Квитки на історичний футбольний матч півфіналу Кубка України між футбольним клубом «Миколаїв» та «Динамо Київ», що відбудеться 26 квітня на Центральному міському стадіоні. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А у Вознесенську любителі поганяти на мотоциклах відкрили новий сезон, знову сівши за кермом. Тут відбулось відкрите тренування з мотокросу. Подробиці дивіться далі. Вознесенськ поступово перебирає на себе імідж міста, де розвивається мотоспорт. Змагання організовують тут вже не перший рік, і учасників все більше. Вознесенськ насправді є місто мотоспорту. Ми можемо похвалитися своїми земляками, які є і мото, займаються і мотокросом, займаються спідвеєм, займаються мотоболом. У нас є для цього прекрасно створені умови. Траса відповідає всім вимогам. Тут постаралась і міська влада, і підприємці. Хоча кожна траса готує для спортсменів свої сюрпризи. Траса доволі скользька.
Потренуватись, а заразом і подивитись на потенційних суперників, приїхали гонщики з Миколаєва та Кіровоградщини. Безпосередньо на змагання чекають на спортсменів з Одеси та Херсона. Хотілося б, щоб приїхала і друга частина України, западна, там, центральна, Київ, допустим, щоб можна було спортсменів поучитися, набратися опыту. І как бы, це завжди рост і для міста, і для нас. Ну, такі соревнования вознесенські були давно. А змагання відбудуться 30 квітня. Тоді в рамках спортивного свята представники мотоспорту знову продемонструють свою майстерність. Олена Міщенко, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба, як завжди, не припиняє свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, щоб першими вам про них розповісти. Тож до найближчої зустрічі в ефірі. Приємного вечора!